Життя та здоров'я дітей – понад усе. Коли ж батьки відправляють своїх дітей до школи, то не можуть бути спокійними. Адже за кожним кутом на школярів чатує небезпека. Чи не у всіх школах Сум відсутні камери відеонагляду всередині та зовні навчальних закладів? На сайті місцевих петицій з'явилося прохання про встановлення відеокамер. Таку позицію підтримує кожен, хто веде дітей до школи. Адже завдяки їм можна уникнути біди. Камери відеонагляду – да, це абсолютно. От курення, від наркотиків, від всього, від насилля. На старших діток, я думаю, вони зачатують оці наркоділери, як говориться. Їм треба за що жити. Да, це дуже, дуже питання актуальне, я думаю. На сьогоднішній день взагалі, відносно того, що безпека, і відносно того, що правда. Щоб не втягувало дітей, ось тут можна 2-3 камери. Такі хвилювання не є безпідставними. Нещодавно на стінах однієї зі шкіл з'явився напис, який вказував, де можна придбати наркотики. Зараз його вже зафарбували. Проте такий самий з'явився на будівлі, яка поруч із навчальним закладом. Це щодня бачать діти, які проходять повз. Та якщо малюки ще не знають, що означає цей напис, то учні старших класів чітко розуміють. Батьки переконані, камери відеонагляду необхідні. Будет видно, кто это сделал и кого искать. Мы будем 100% уверены, что наши дети всегда под контролем, и мы не будем переживать за них. А взагалі переживаєте за життя своїх дітей? Звісно. Коли моя дитина в школі, у мене завжди серце не на місці. А ось іще одна школа, на фасаді якої схожий напис. І тут також немає камер відеонагляду. Реклама наркотиків, які можуть загубити життя вашої дитини, з'являються по місту все частіше. Тих розпространителів, які пишуть це і розпространяють цю гадость, можна поймати, міліції буде. І від цього тим же самим уберечь своїх дітей від того, щоб ці люди к ним не підходили, не розпространяли цю всяку гадость. Надо, конечно, зробити, щоб були тут камери і охрана повинна бути. Тому що багато теж дітей вчаться і багато що ходиш, він теж буде лежати і шприци, і все таке. Теж ж переживаєш за них, стараєшся, щоб нікуди не влізли. Ми ходимо на чешку, там кров на всіх доріжках, таке саме написано. У Сумах вже розпочала діяти програма, за якою встановлюють камери відеонагляду. У деяких школах це вже зробили. Приблизно за місяць камери з'являться і в школі номер 9. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.